І знову вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. З нагоди Дня Героїв України сьогодні о 16-й годині вулицями Тернополя пройде урочиста хода у вишиванках, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Участь у заході візьмуть представники органів місцевого самоврядування, громадські організації, військовослужбовці, учні і студенти. Пройде вулицями міста Тернополя від бульвара Данила Галицького через проспект Степана Бандери і до площі Героїв Євромайдану. А закликаємо усіх тернополян, байдуже представників громадських організацій, військовослужбовців, студентів, у кожного жителя Тернопільської громади долучитися до цієї ходи. Вона завершиться приблизно о 18-й годині патріотичним концертом, який зараз розпочнеться на площі Героїв Євромайдану. Одночасно з ходою учасники покладуть квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків борців за волю України, в тому числі і до пам'ятника Небесної Сотні, який розташований на площі Героїв Євромайдану. Це щорічний традиційний захід з нагоди Дня Героїв України. Це така традиційна урочиста хода. День Героїв або Свято Героїв – щорічне свято в Україні, присвячене борцям за волю України, відзначають його сьогодні. В цей день вшановують пам'ять про лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, українських січових стрільців, воїнів армії Української Народної Республіки, Української повстанської армії та діячів організації українських націоналістів. Напередодні цього дня наші журналісти поспілкувалися із військовослужбовцем 51-ї артилерійської бригади Артемом Комісарчуком. Він рік і 15 днів перебував у російському полоні. Розповів про те, як туди потрапив. Так стою, на це все дивлюсь і просто розумію, що не то, знаєте, і в голові появляється, знаєте, як тут люблять коментарі в Фейсбуці писати. Я би в полон не здався, я би гранату рванув, бо граната з боку була, я вам чесно скажу. І рука лягла на гранату. З однієї сторони радіостанція, переключений ефір, друга рука на гранаті. І зразу в голові, зразу, я вам кажу, це чи це Боже якась зверху, я не знаю, там слово якесь Боже, знаєте, чи що не смій, гріх, мати вдома чекає, не смій. Знаєте, руку забрав, став і такий. Ну, стоїмо, чекаємо далі, що вже рипатися. Бачу, хлопці зразу поспригали, на приціл взяли. Надія до останнього була, що це наше. Більше про історію Артема Комісарчука дивіться у наступних випусках новин. ЗНО з української мови та літератури сьогодні об 11-й годині складатимуть вступники. Це буде найбільш масовий захід. На Тернопільщині у ньому візьме участь більше 10 тисяч учасників. Для них підготували 41 пункт тестування. Абітурієнтів просять приїжджати завчасно, каже відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Із собою абітурієнти повинні мати паспорт, запрошення та сертифікат. Телефони слід буде залишити на столику для особистих речей. Пишуть тести з української мови і літератури 3 години, там і мова, і література – це комплексне тестування. Причому переважна більшість, понад 9 тисяч із 10 тисяч зареєстрованих – це учні системи загальної середньої освіти, профтехосвіти і коледжів, які одночасно складатимуть державну підсумкову атестацію на свідоцтво про повну загальну середню освіту. Впуск дітей до пункту тестування розпочнеться о 10 годині 15 хвилин і триватиме до без 10-11. Далі пункти закриваються і треба буде, звичайно, що потрапити в цей період в пункт тестування. З собою в пункт тестування можна принести лише документи. Якщо є особисті речі, а це вони, звичайно, що будуть, адже діти не тільки міста, де проводиться тестування, це і навколишніх сіл, і сусідніх районів будуть приїжджати. Тому потрібно ці особисті речі буде покласти на місце особистих речей, яке вказано в аудиторії, виключити повністю звук і взагалі мобільний телефон, і далі працювати над тестовими завданнями.
Результати тестування з української мови з'являться на інформаційних сторінках учасників. До середини червня, розповів Юрій Шенюк. Наступний тест ЗНО пройде 27 травня з іспанської, французької та німецької мови. По дві особи зареєструвалися на іспити з іспанської мови та французької та 93 з німецької мови. 28 травня відбудеться тест ЗНО з англійської мови. Зареєстровано 1996 учасників. 465 осіб зареєструвалися на тестування з фізики, яке відбудеться 30 травня. Тести з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. Уже 6 червня відбудеться ЗНО з біології. Складати цей предмет виявили бажання 794 особи. Наступні іспити стартують 11 червня. З географії його складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії 13 червня для 4062 осіб. Курсантів Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою з міста Збараж сьогодні проходитимуть навчально-польові збори на тренувальній базі військової частини Тернопільської окремої артилерійської бригади у селі Біла, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Курсанти вивчатимуть та практично удосконалюватимуть навички з фізичної, тактичної, вогневої підготовки. Також будуть вивчати ази артилерійської справи, їм покажуть протитанкову гармату МТ-12. Ну і, звичайно, що проживатимуть вони в казармах з дотриманням військового розпорядку дня. Харчуватимуться також у військовій частині. Навчання триватимуть до 24 травня, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 13:30. А також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. До зустрічі!